Я Петрушка, ваш знайомий, жартівник усім відомий. Брязкальця в руці тримаю, крокувати не забуваю. На п'ятки всі стаємо, дружно й весело ідемо. Як чапелька ступай. Нумо, бігати скоріше, з бігом буде веселіше. Повільний та зупинка. Всі готові до розминки. Дзе-дзелень, дзе-дзелень, веселішим буде день. Руки вгору піднімай, день новий ти зустрічай. Вгору. Опустили, подзвеніли, опустили. Я веселий друг Петрушка, і це зовсім не ватрушка. Туди-сюди повернуся і до всіх дітей всміхнуся. Повернулись. А сюди? А сюди? Де друзі? Посміхнулись, повернулись. Тепер всі ми присідаєм, гарно ніжки розминаєм. Брязкальця нам помагають, наших діток звеселяють. Присіли, встали, присіли. Постукали, встали. І не можемо зупинитись. Вгору ручки підіймаєм і швиденько ми стрибаєм. Стрибаєм. Крокуєм. Стрип, стрип, скік, скік. Крокуєм. Вже стомились наші ніжки, відпочить їм треба трішки. Ми вдихаєм, видихаєм, вдихаєм, видихаєм, крокувати починаєм. Дуже любить дітвора бігати в садку щодня. Знов повільно ми ступаєм, наші брязкальця складаєм.